Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Зручність та комфорт. У Дніпрі облаштовують підвищені трамвайні платформи для зручності маломобільних груп населення. У Кам'янському відновлюють міст через річку Дніпро, який обвалився через ДТП. Нові доріжки, безпечне покриття причалу та облаштоване місце для зберігання човнів. У Дніпрі продовжується реконструкція флотилії юних моряків. Дзюдо у школах. У Дніпрі презентували посібник – методика викладання цього східного бойового мистецтва в закладах середньої освіти. Про це та інше більш детально. Плюс 67 випадків. Стільки нових захворілих на коронавірус зафіксували за минулу добу на Дніпропетровщині. Найбільшу кількість випадків COVID-19 лабораторно підтвердили у мешканців Дніпра – 42 людини. Також занедужили жителі Кривого Рогу, Павлограда, Кам'янського, Нікополя, Дніпровського, Солонянського, Магдалинівського і Царичанського районів. Загалом із початку пандемії коронавірусну інфекцію діагностували у 2162 мешканців регіону. А в Україні черговий антирекорд – 2438 нових випадків коронавірусу за попередню добу. Майже 500 хворих ушпиталили. Вчора на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалили рішення про встановлення рівнів епідемічної небезпеки поширення COVID-19. З 31 серпня почне діяти нове епідемічне зонування протягом 2 тижнів. До червоної зони потрапили окремі міста та райони 5 областей України – Івано-Франківської, Одеської, Рівненської, Тернопільської та Чернівецької. Загалом 21 адміністративно-територіальна одиниця. 35 тисяч ліжок підготувала система для надання допомоги хворим на COVID-19. Звичайно, вони розподілені по регіонах в різної кількості. 6544 ліжка на сьогоднішній день зайняті хворими на COVID-19. В нас і ця кількість госпіталізованих в нас кожного дня зростає. Моторошна ДТП з мотоциклістом. Вона сталася сьогодні близько 12-ї ночі в Кам'янському. 24-річний житель Криничанського району потрапив в аварію разом з двома пасажирами – 37-річною жінкою та 16-річним хлопцем. В поліції Кам'янського кажуть, водій не обрав безпечну швидкість, не впорався з керуванням на закругленій дорозі та влетів у подвір'я приватного будинку. Його власниця викликала правоохоронців. Спершу постраждалих доправили до Кам'янської лікарні швидкої допомоги. А зранку підлітка перевезли до обласної дитячої лікарні, а чоловіка та жінку – до лікарні Мечникова. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинила потерпілому тілесне ушкодження середньої тяжкості». Кермувальник мотоциклу зараз в Мечці в тяжкому стані. У него ушибы головы второй степени, кровоизлияние, переломы ребер, ушибы грудной клетки, ушибы живота. И в настоящее время врачи в приемном отделении в реанимационном зале борются за его жизнь. Жизнь в опасности. Без сознания, состояние между сопором и комой. Сейчас находится в медикаментозном сне и прогнозы очень сомнительные. Перелом позвоночника, перелом костей черепа. У Дніпрі облаштовують підвищені трамвайні платформи для зручності маломобільних груп населення. Перша з'явилася на зупинці трамвайного маршруту номер 1 по вулиці Воскресенській, 13. Її довжина – 35 метрів, висота – 25 сантиметрів. Поверхня платформи викладена тактильною плиткою. Міськраді кажуть, до кінця року збудують в місті ще 11 підвищених майданчиків для посадки пасажирів. Тетяна та Сергій разом 35 років. Через отримані травми подружжя пересувається на візках. Чоловік зізнається, багато років громадський транспорт був для них недоступним. Зараз ситуація потроху змінюється. Спершу у Дніпрі автобуси з низькою підлогою, потім тролейбуси. А незабаром зможуть їздити і трамваєм.
У місті на зупинці трамвайного маршруту номер 1 по вулиці Воскресенській з'явилася перша платформа для посадки маломобільних груп населення. Останні два роки я почав активно користуватися електротранспортом, тролейбусами, але хотілося б мати можливість користуватися і трамваями, так же само, як і всі остальные люди. Для этого сделана первая платформа. Приятно, что сейчас вот делаются эти остановки. Ну, для нас, скажем так, они еще не обеспечили 100% доступность. Но бабушки, мамы с маленькими детьми, это ему очень облегчило доступ в транспорт. Пані Ольга – представниця громадської організації, що займається адаптацією людей з інвалідністю. Говорить, брала активну участь у розробці інклюзивної платформи. Поговорили з водіями, кондукторами, маломобільними людьми і врахували всі побажання та зауваження. У нас, в принципі, людей, передвигаючихся з допомогою крісла колісного, достатньо мало, але є достатньо багато людей, які передвигаються з допомогою палочок, костилей. І ми якраз учитували те, щоб було удобно, коли піднімаєшся на першу ступеньку, вже заходиш, то одразу остальні ступеньки їх підтягувати вже себе чоловіку удобніше тримати за поручні трамваї. В інспекції з питань благоустрою міста кажуть, такі підвищені трамвайні платформи в Україні почали робити нещодавно. Довжина платформи – 35 метрів, висота – 25 сантиметрів. І викладена вона тактильною плиткою, яку створили в Українському товаристві сліпих з урахуванням усіх норм. В качестві експерименту нами був ізучен опит інших містів України, був ізучен зарубіжний опит, і зроблена така попитка організувати першу інклюзивну, я би сказав, платформу для маломобільних груп населення, для того, щоб вони могли потрапити в общественний транспорт без допомоги, або з мінімальною допомогою окружаючих. До кінця року в місті побудують ще 11 підвищених трамвайних платформ, відзначають в департаменті транспорту. Вони з'являться на 9 трамвайних зупинках по вулиці Робочій, перехресті проспекту Яворницького, вулиці Гоголя та на вулиці Шолохова. Ці адреси обирали за зверненнями громадян. Альона Грибельник, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». В Кам'янському тривають відновлювальні роботи на мосту через річку Дніпро. На переправі цими вихідними сталося ДТП. Частково обвалився ґрунт, який розмила злива. Хід відновлювальних робіт на мосту перевірив міський голова Андрій Білоусов. Деталі в наступному сюжеті. Ось такий вигляд мала переправа в Кам'янському після ДТП. Фура зачепила дроти і обрушила стовп, який зруйнував частину асфальту. Вода, що збиралася від зливи, пішла не через стоки, а краєм потрощеної дороги. Ґрунт розмило. Частина мосту обвалилася. Стовп наклонився і вийшла тріщина. В цю тріщину, так як це найнижче місце, і з тієї сторони йде вода, і з цієї сторони з моста. Основна маса води скопилася ось тут. І через ці трещини почала стікати на відкос. У житлово-комунальному департаменті міськради зазначаються, ділянка дороги другорядна і не позначається на русі. Наразі комунальники відновлюють міст. Роботи планують завершити вже найближчим часом. Зараз тут движення перекрите, працює техніка. По технології відновлюємо обратно відкос. Используємо глину, используємо шлак, используємо гранітний бут. В течение нескольких дней все работы будут выполнены, и эта ситуация будет устранена. Виктория Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Нові доріжки і вуличне освітлення, безпечне покриття причалу та облаштоване місце для зберігання човнів. У Дніпрі продовжується реконструкція флотилії юних моряків. Її не ремонтували майже 40 років, говорить директорка позашкільного закладу освіти. Комплексна реконструкція та благоустрій водноспортивної бази флотилії стартували 3 роки тому. Нині роботи у розпалі. В яких умовах вже незабаром знайомитимуться з морською справою юні моряки, бачила і знімальна група «Відкритого». 16-річний Максим навчається у флотилії вже 4 роки. Він вивчає устрій човна, займається вітрильним спортом, вчиться керувати байдаркою, шлюпкою і каяком. Каже, вирішив піти по стопам діда і теж стати моряком. Хлопець зізнається, оновлена територія радує око. В таких умовах йти за мрією значно приємніше. Звісно, мені дуже подобалось те, що тут зробили, і красиво дуже, мені дуже подобалось. В прошлый раз оно тут было все как-то не очень, все серо, некрасиво, так, а сейчас даже очень приятно.
купи сміття та металобрухту, доріжки із щебню. Саме такою територією водної бази пам'ятає пані Аліна, мати одного з вихованців флотилії. Жінка говорить, нова територія закладу її сину до вподоби. Каже, він почувається там безпечно та комфортно. Когда мы первый раз сюда попали, ситуация была совершенно другая. То есть здесь не было асфальтного покрытия, здесь не было плаца с резиновым вот этим голубым красивым покрытием. Здесь лежала огромная куча мусора, металлолома и так далее. Ситуация изменяется, у нас появилась дорога асфальтная, также повторяюсь, да, плац. И мы наблюдаем, как постоянно что-то улучшается и меняется, конечно. Это позволяет нашим детям чувствовать себя комфортно во время тренировок. Директорка флотилії каже, реконструкція триває майже 3 роки. Роботи фінансує міський бюджет. Замість доріжок і щебню – тепер нове зручне покриття. Окрім цього, на території бази зробили освітлення, частково замінили паркан, облаштували місце для зберігання човнів, встановили альтанку, завезені нові біотуалети та душові кабіни. Водна база у флотилії вже приблизно років 40. За весь цей час жодної реконструкції, якогось ремонту поточного або капітального не проводилось. І от вже 3 роки триває наш ремонт. Це проєкт реконструкції та благоустрою водноспортивної бази закладу. Зробили дуже багато. У департаменті гуманітарної політики міськради кажуть, такі заклади, як флотилія, треба берегти і створювати належні умови для навчання майбутніх моряків. Флотилія, вона від свого початку закладена як заклад профорієнтаційний, який знайомить дітей ще шкільного віку з морською справою. І велика кількість вихованців після закінчення флотилії вже йдуть на службу в морські Збройні Сили України. Реконструкція позашкільного закладу у розпалі. На черзі будівництво на території волейбольного поля. А ще у флотилії сподіваються, що наприкінці ремонту їм також допоможуть підняти затонулий човен. Він давно перегороджує акваторію і не дає дітям виходити на велику воду. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Цьогоріч на Дніпропетровщині до 1 класу підуть майже 34 тисячі дітей. З них понад 4700 хлопчиків та дівчаток сядуть за парти в сільській місцевості. Про це повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Переважна більшість першачків в великих містах – Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Павлограді. Щоправда, цьогоріч через карантинні обмеження в них не буде урочистого першого дзвоника. Святкове знайомство зі школою та однокласниками проведуть на 1 уроці. Гнучкий розклад та уроки на вулиці. В МОЗ назвали нові правила навчання в школах. З 1 вересня заклади освіти мають дотримуватись певних карантинних обмежень. Чи готові до них школи Дніпра? В студії «Відкритого» розповість провідна спеціалістка Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Юлія Догіти. Вітаємо вас у нас у студії. Розкажіть, будь ласка, які основні карантинні обмеження діятимуть в навчальних закладах Дніпра? Кажуть, тепер носити маски не обов'язково. В першу чергу хочу зазначити, що керівники закладів освіти міста розробили тимчасовий порядок організації освітнього процесу, який передбачає алгоритм допуску працівників та учнів до закладу освіти, також маршрути руху у закладі і особливості організації освітнього процесу, режим організації харчування, роботи групи продовженого дня. Щодо масок, для 1-4 класів це дійсно зараз не обов'язково. Потім для 5-11 класів маски потрібні, коли вони рухаються коридорами. Тобто під час уроку маски не потрібні. Вони не мають займатися в масках. Сьогодні також Міністерство охорони здоров'я розповів, що і вчителям у зеленій зоні не потрібні маски під час проведення уроку, але в постанові 50 головного санітарного лікаря це не зазначено. Потім, в свою чергу, департаментом гуманітарної політики вже поставлено в комунальні заклади освіти міста, де засоби та засоби індивідуального захисту. Також очікується поставка ще на дезінфікуючі засоби для рук, паперові рушники, підставки під дезінфікуючі засоби, порошок для чищення поверхень, рідке мило, пакети для сміття.
А розкажіть, чи буде в школярів 1 вересня традиційна лінійка? Чи, можливо, є якісь альтернативні варіанти святкування Дня знань? Традиційної лінійки не буде, тому що в умовах адаптивного карантину необхідно дотримуватись соціального дистанціювання, запобігати скупченню людей. Свято першого дзвоника прийде у закладах освіти в іншому форматі, і це визначається безпосередньо адміністрацією закладу освіти. Але було таке пропозиція від Міністерства освіти і науки України провести інтерактивний урок щодо коронавірусної хвороби COVID-19 та правил безпечного навчання під час карантину. А зараз наша область, відповідно Дніпро, знаходиться у найм'якшій карантинній зоні – зеленій. Якщо ми опинимось в помаранчевій чи червоній, якось зміняться обмежувальні карантинні заходи у школах? В помаранчевій зоні буде одна вимога – це для вчителів, щоб вони носили захисні щитки. А для учнів будуть однакові вимоги і в зеленій, і в жовтій, і в помаранчевій зоні. Червона зона – це той карантин, який був раніше. Добре, а чи зміниться в нашій зеленій зоні якось навчальний розклад, формат проведення занять? Так, за умови організаційного процесу у дві зміни. Це не обов'язково, що це буде такі дві зміни, як зранку і десь 13-14. Це може бути і об 10-11. Це все залежить від директора, від адміністрації закладу освіти. Залежить від архітектури будівлі, від чисельності учнів у школі. Тобто самі вже директори визначають, як краще відрегулювати цей процес. Які карантинні обмеження стосуватимуться вчителів? Перед початком робочого дня працівникам закладу освіти здійснюється температурний скринінг. Працівники з ознаками гострого респіраторного захворювання або підвищеної температури вище 37,2 до закладу не допускаються. Температурний скринінг проводить медичний працівник закладу або відповідальний, зазначений згідно наказу у школі, згідно наказу директора. Здається, різницю між карантинними обмеженнями між старшою та молодшою школою ми вже говорили. Так, ще раз хочу повторитися, що це для перших четвертих класів маски не обов'язкові навіть у коридорах. Тобто дитина може заходити до школи без маски. І не тільки буде один вхід до школи, мають бути там всі виходи і входи мають бути залучені до процесу, тобто це і аварійні виходи. Ну, якщо велика чисельність учнів у школі, тобто директор передбачив, що буде два виходи або чотири виходи. Це вже залежить від самої школи. А от що буде із класом, в якого виявлять учня хворого на коронавірус? Весь клас має піти на самоізоляцію. Чи практикуватимуть у нас змішані форми навчання – онлайн та офлайн? Перше, буде очна форма навчання. Всі діти будуть сидіти за партами. Онлайн, можливо, має місце бути, якщо вчитель хоче працювати онлайн поза школою, я не знаю, може перевіряти онлайн домашнє завдання. Ну, але діти почнуть навчатися у школі за партами. Добре, дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякую вам також. Сьогодні в нашій студії була провідна спеціалістка Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Юлія Догіте. Говорили про новий навчальний рік і яких змін чекати учням та вчителям через пандемію коронавірусу. Повернути кошти за житло. Багато українців, кажуть експерти, навіть не здогадуються. Частину грошей, витрачених на придбання квартири, можна повернути. Хоча норма діє вже понад 20 років. Ці кошти – це 1% збору до пенсійного фонду, який сплачує покупець житла і без якого нотаріус не може посвідчити угоду купівлі-продажу. Правда, це стосується лише тих випадків, коли людина вперше купує житлову нерухомість. І ця процедура завжди проходить через суд. Щоб повернути гроші, треба подати заяву та пакет документів до пенсійного фонду і вже за тиждень отримати відмову. А після звертатися до Феміди. І зазвичай, переконують юристи, суд стає на бік позивача. Повернути кошти можна протягом 3 років з моменту покупки житла. Можна першим ділом звернутися в Головне управління пенсійного фонду
с заявлением о возврате лишненачисленного вот пенсионного сбора. В это же заявление мы подаем обязательно квитанцию об оплате пенсионного сбора. Это копия или дубликат из банка, если у вас есть несколько оригиналов, ну, оригинал и дубликат. Ваш паспорт-код, документы по вашей покупке. Мы всегда прикладываем договор купли-продажи и извлечение из реестра о регистрации права собственности по вам. И отдельно мы формируем справку из реестра недвижимости. Навчання рідною мовою. У Дніпрі міська організація партії «Опозиційна платформа за життя» ініціювала збір підписів за право учнів та студентів навчатися рідною мовою. Кажуть, кожен повинен мати вибір, якою мовою здобувати освіту. Деталі в наступному сюжеті. У Дніпрі завершився збір підписів за право школярів та студентів навчатися на рідній для них мові. Акція стартувала місяць тому. Ініціювала її Дніпровська партійна організація «Опозиційна платформа за життя». Дніпр – преимущественно русскоязычный город. И языковая проблема является наиболее важной для Днепра сегодня. Замалчивание этой проблемы будет влиять на постоянное увеличение недовольства общественности. У партійному осередку ОПЗЖ кажуть, їхню ініціативу підтримали тисячі дніпрян. Вони телефонували до регіонального кол-центру партії та залишали свої підписи у спеціально відведених місцях. У нас же країна мультикультурна, правильно, мультинаціональна. І, в принципі, у нас проживає дуже багато людей різних національностей. Ну, я дуже сильно возмущаюсь, не тільки я возмущаюсь, тому що ну, не нами було придумано, і русский язик – це общенародний язик. Надо їх, щоб були і русський язик, і український. Государственний, я розумію, да, у нас український язик, але наші в Дніпропетровські процентів 60, наверное, или 90, или 80 даже процентів русських. Зібрані підписи ОПЗЖ направить до центрального офісу партії в Києві, а до президента надішлють звернення з вимогою підтримати мовну ініціативу. Сегодня президент с его монобольшинством имеет все рычаги, все возможности решить вопрос и предоставить украинцам право самостоятельно решать, на каком языке разговаривать, на каком языке получать образование. У Дніпровському осередку ОПЗЖ наголошують, продовжать відстоювати права людей і наполягатимуть на внесенні правок до чинного мовного закону. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Дзюдо будуть викладати у школах. Все це за новою навчальною програмою з фізичної культури – модуль дзюдо. Сьогодні у Дніпрі презентували посібник – методика викладання дзюдо в закладах середньої освіти. Тепер за бажанням опановувати ази цього східного бойового мистецтва діти зможуть з перших класів. Авторами методички стали провідні тренери з дзюдо та, зокрема, віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Серед багатьох видів спорту молодь в Україні все частіше обирає дзюдо. Зараз в Україні цим східним єдиноборством займаються понад 30 тисяч людей. І дві третини з них – це діти та юнаки. Залюбки пояснюють, чому обирають саме цей вид спорту. Це найбільш, якщо так можна сказати, благородний і менее травмоопасный, в отличие, например, от бокса. У меня друзья занимались, одноклассники, им нравилось. Мені теж чогось такого, скажімо так, інтересного захотілося. Тепер опанувати ази цього бойового мистецтва можна не тільки у спортивних закладах, а навіть у звичайній школі. Для вчителів фізкультури розробили та випустили посібник. Там методичні рекомендації щодо викладання дзюдо у закладах середньої освіти. До створення методички залучили і освітян, і провідних тренерів. У результаті вийшов посібник з теоретичними та практичними рекомендаціями. Все це блоками розставлено, і вже для того, щоб педагоги
для того, чтобы тренер, преподаватель могли, ну, как бы, обладая своими знаниями и имея вот эту информацию, составлять такие себе учебные программы. Один з авторів посібника – заслужений тренер України Сергій Дуброва. Каже, колись сам був учителем фізкультури і викладав дзюдо для учнів перших-третіх класів. Тепер працює з провідними спортсменами і залюбки ділиться досвідом з колегами. Серед авторів методичного видання і віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Ця програма готувалася давно, не один рік. Ми вважаємо, що, в першу чергу, здоров'я нації важливіше всього. Діти – наше будущее. Это первое. Второе, что для детей это будет интересно. У федерації, кажуть, зараз на Дніпропетровщині ази цього східного єдиноборства опановують понад 3 тисячі дітей. І за рівнем популярності серед молоді дзюдо може зрівнятися лише з футболом. Тепер займатися улюбленим спортом усі охочі зможуть навіть на уроках фізкультури. Збірник поміщує грифовані Міністерством освіти. Три програми, які я вже назвала, це дзюдо в 5-9 класах, 10-11 рівень стандарту, 10-11 профільний рівень. Також містить програму, навчальну програму гуртка, факультативу за вибором, курсу дзюдо з 1 по 11 клас. Методику викладання дзюдо в закладах загальної середньої освіти автори презентували керівникам навчальних закладів, вчителям фізкультури з різних міст країни та фахівцям обласного департаменту освіти. Раніше подібні посібники були лише для спортивних шкіл, тепер для загальноосвітніх. Під час презентації автори роздавали автографи та обіцяли свою підтримку усім, хто викладатиме дзюдо у школах. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Закохані в небо. В них є свої правила, забобони. Деякі з них йдуть до своєї мрії десятки років. Але вони не уявляють свого життя без штурвала літака і блакитної безодні. В цю суботу в державі вже 28-й рік поспіль відзначатимуть День української авіації. З підкорювачами небосхилу напередодні свята поспілкувалася і знімальна група «Відкритого». Олександр за штурвалом повітряного судна вже 3 роки. Каже, мріяв про це з дитинства, але за станом здоров'я не зміг вступити до льотного училища. Свою дитячу мрію пілотувати літаком, правда, невеликим і цивільним, втілив у життя вже в дорослому віці. Розповідає, перший самостійний політ назавжди в його серці та пам'яті. Первый вылет не забываем для любого пилота. Я вот сразу скажу, что я буквально после отрыва самолета от земли сразу вспомнил все инструкции. Пилотом как раз человек становится, вот, наверное, во время вот этого самостоятельного вылета, потому что все, рядом никого нет, подстраховать некому. Олександр розповідає, шлях до мрії був довгим і нелегким. Спершу закінчив школу пілотів, налітав певну кількість годин, потім отримав ліцензію і придбав власний літак. Чоловік каже, він отримує ні з чим не зрівняне задоволення від польотів. Від кермування повітряним судном, від відчуття свободи. Надзвичайні ситуації в небі нашого героя оминули. Однак курйози траплялися. Ділиться Олександр і не стримує посмішку. Виходимо на полосу, а на полосі корови. Причому полоса асфальтова. Но вокруг трава, и вот это стадо коров проходит и проходит по полосе. И мы не видим никого, ни пастуха, и коровы. Мы давай бегать, искать пастуха, гонять коров. Это то еще дело, да, то есть они на самом деле вообще не реагируют и не спешат уходить. Потом где-то вдалеке, пока мы гоняли коров, смотрим, бежит пастух и кричит, что вы делаете? Мы такие, мы коров с полосы отгоняем. Он говорит, а я думаю, вы телят тут пытаетесь угнать. А ось Андрій в дитинстві жив поряд за аеродромом і щоранку прокидався від звуку літаків. Тоді й вирішив стати військовим пілотом. Каже, кермує повітряним судном лише місяць, проте вже налітав майже 200 годин. Каже, бути військовим льотчиком – справа нелегка і відповідальна. Вони багато тренуються, ретельно слідкують за графіком сну, харчуванням та фізичною формою. Однак втома, навантаження – все це стає неважливим, коли вдивляєшся в блакитну безодню за крилом літака, зізнається Андрій. Це доволі дуже-дуже цікаво, коли ти бачиш і залітаєш в Хомарину, і ти хочеш через цей ілюмінатор її вхопити, взяти. Це не передати, це потрібно відчути своїм тілом і поглядом. Перед кожним польотом ти до підготовки техніки настраюють прибори, готують літак. Ти приходиш, потрібно в першу чергу, як льотчики обходять свій літак, перевіряють, чи все є на місці, чи всі зняті заглушки і так далі. Чи нема нічого такого закритого, щоб могло щось порушитися в повітрі вже. Ти сам повністю перевіряєш літак, перевіряєш свої прибори.
Перед кожним злетом військові льотчики ретельно перевіряють технічний стан свого повітряного човна, як працюють прилади чи зняті заглушки, аби нічого не завадило успішному польоту і не призвело до трагедії. А ще жоден пілот не сяде за штурвал без даних метеорологів, говорять експерти. Є определені умови погоди, при яких літальним апаратам або льотчикам заборонено літати. І ми прогнозуємо, та в разі різкої зміни погоди, ми їх попереджуємо. Так само в орнітологічному відношенні ми прогнозуємо та маршрути перельотів птахів. Тож було багато випадків, коли вони пробивали лобове стекло, попадали в двигуни, цим повріждали його, і якби літальний апарат вже не був придатний для даного польоту. Одні пілоти сідають за штурвал, втілюючи дитячі мрії. Інші йдуть по стопах батьків, продовжуючи династію. Треті прагнуть захищати мирне небо над країною. Але всі вони завжди мають бути пильними, зібраними, вміти швидко приймати рішення, мати гострий розум та міцне здоров'я. А ще, набираючи висоту, бажають один одному легкого злету та м'якої посадки. Олександр Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай всі ваші мрії втілюються в життя. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.